Замість того, щоб рятувати людські життя, розміновувати території та розбирати завали після бомбардувань, ДСНСники змушені боротися з паліями. Особливо у вересні-жовтні. І найгірше, кажуть волинські рятувальники, що ці палії – пенсіонери. Випалюють свідомо після якісь жнивні залишки, сухостій, для того, щоб це не орати, не культивувати і так далі. Ну, але наслідки, виходить, не завжди такі, які ми плануємо. Ми постійно звинувачували молодь, що ніби молодь там сірниками десь запалила, що зробила. Частіше все зустрічається процес паління, спалювання дорослими людьми, старшими людьми, про яких ви говорите, яким краще в силу нашої української господарності просто спалити це все сміття і мати в дворі порядок. А наслідки – це не лише випалена земля, але й часто жертви. До слова, з початку року волиняни під паленням стерні спричинили аж 350 пожеж. Пошкоджено і знищено 16 господарських будівель, 11 дачних будинків, транспортний засіб, грубі корми. Ну і загибло, тобто, скажу, дві людини, і одна людина в травні отримала опіки. Цікавий факт, що із 350 паліїв знайшли і покарали лише 50. 300 чоловік ми не знайшли, не довели, за руку не зловили. Як правило, ті люди, які підпалили цю пожежу, тікають. Навіть якщо ми виявляємо там належність земельної ділянки до якоїсь конкретної особи, довести, що саме вона спричинила цю пожежу, теж не так просто. А ось впійманим за руку паліям доведеться добряче витратитись. Якщо не так давно штрафи були скромними, то нині суми дещо лякають – від 3 тисяч до понад 6 тисяч гривень. У містах, кажуть екологи, все поширеніше не спалювати, а компостувати суху траву й листя. То чому, якщо в Луцьку люди можуть компостувати, чому по селах люди? Я думаю, в селах легше, якось більше території і так далі. Рятувальники розказують, хочуть взяти приклад з Львівщини. Там раніше роздавали школярам наліпки з промовистим закликом «Забери у дідуся, бабці, сірники». Бо тенденція, що молодь компостує, а пенсіонери палять, ніяк не зникає. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12-й канал.